Добрий вечір ще раз. Дякую, що завітали на семінар навчання за кордоном. Я думаю, ні для кого не буде проблеми читати англійською з екрану. Тож ми почнемо з того, що ми всі з вами навчаємось в Україні, в такому славному навчальному закладі, як Острозька академія. І, ну, скажімо, сама Острозька академія в цілому є українським навчальним закладом, але не відображає всіх настроїв української освіти. У нас тут трішечки все по-іншому, ніж це відбувається в великих містах Київ, Харків, Львів. І я скажу, що в нас краще це відбувається, ніж в тих містах. Що ми з вами вчимо і чи це нам подобається? Я думаю, що більшість з нас намагалася свідомо підійти до вибору спеціальності, професії, але ну, в силу тих чи інших обставин людина після школи, в силу того, що вона знає, не може свідомо вибрати свою майбутню професію, оскільки вона ще занадто, я б сказав би, юна і не скуштувала реального життя, не знає, що їй потрібно буде в житті, чим вона зможе себе забезпечити. І протягом нашого навчання ми, ну, як дізнаємось, дуже багато цікаво про нашу майбутню професію, чого ми не знали, вступаючи в університет. І це нам деколи не зовсім подобається. Чи можемо ми це змінити? На жаль. Але ми можемо це доповнити якимись елементами самоосвіти, відвідуванням різних тренінгів, семінарів, щось, що приносить, скажімо, такий саморозвиток, що є, ну, можна назвати неформальною освітою. Кожен поступає в університет для того, щоб потім себе забезпечити, створити якесь майбутнє, або створити самому місце роботи, або бути працівником корисним, заробляти гроші, будувати своє майбутнє. Чи ми достатньо зараз для цього робимо? Відверто для себе я ще вияснив з першого курсу, що мені тільки цього, що мені дають в стінах університету, мені для цього недостатньо. Власне, тому я відвідав дуже велику кількість тренінгів, семінарів, які мали більш прикладний характер до того, що я вивчаю. Що нам ще потрібно для того, щоб саме збудувати це майбутнє? Освіта, досвід, скажімо, якийсь життєвий досвід. І я вважаю, що освіта саме за кордоном, в мультикультурному середовищі, іншою іноземною мовою, іноземною мовою для нас, для українців, вона саме, ця освіта саме і буде ось тим, скажімо, поштовхом для того, щоб дійсно збудувати для себе гідне майбутнє. І тому я поставлю для вас запитання, чи ви колись думали про те, щоб навчатися за кордоном? Так чи ні? Так, от, власне, думаю, тому ви сьогодні сюди і прийшли. Тоді детальніше ми поговоримо про гранти і стипендії в Європі. Одним з найбільших проєктів Європейського Союзу і Єврокомісії останніх років це були впровадження Болонської системи. І Єврокомісія також вирішила ще створити такий проєкт на підтримку Болонської системи, програму мобільності студентів, яка називається Erasmus Mundus. Це саме для навчання в вищих навчальних закладах. Це посилання на сайт, де можна знайти всі можливі програми, які йдуть під такою, можна сказати, торговою маркою Erasmus Mundus. Що вона собою передбачає? Це навчання в іншому університеті, незалежно від того, ви студент якого курсу, чи ви вже закінчили навчання, тобто ви можете, і ще не закінчивши бакалаврат, поступати. Ви можете поступати конкретно на повністю ступінь магістра, отримати за рахунок цього гранту ступінь PhD, доктор наук на європейський лад, продовжити своє навчання PhD і просто для тих, хто працює в університетах, пройти таке стажування, ну, скажімо, досить престижне підвищення кваліфікації. Що по часу, це від одного семестру до повного ступеня, освітньо-кваліфікаційного рівня.
ця програма не тільки оплачує ваше навчання там на місці, і не тільки дорогу туди, страховку, і візу, і всі дотичні до цього витрати, а й дає вам ще місячну стипендію. Ось ви можете побачити, що на кожному своєму рівні ця стипендія має різний розмір, але в будь-якій країні Європи, я вам скажу, що цього достатньо для того, щоб не те, що вижити місяць, а нормально собі існувати. Що ще? Європейська комісія сказала, що ми хочемо, щоб європейці навчалися протягом життя. І навчання було сконцентроване саме на студенті, а не на процесі навчання. Саме тому була започаткована така програма Lifelong Learning. І основна ідея цієї програми, що ви можете навчатися в будь-якому віці, в будь-якій країні і вибирати самі, що ви хочете вивчати. Поряд з такою програмою, як Erasmus Mundus, яка забезпечує вам навчання, є ще такі програми, як Comenius для шкіл, тобто, я не знаю, чи хтось з присутніх був на програмі Flex, але це, скажімо, щось схоже. Тобто ви маєте можливість провести, навчатися за рахунок гранту в європейській школі. Erasmus для вищої освіти, Leonardo da Vinci для коледжів, в нашому це професійно-технічні училища, німці кажуть Fachhochschule. Ось це для Леонардо да Вінчі саме для цього. І Грантвік для тих, хто вже отримав освіту, але вважає, що її недостатньо або хоче перекваліфікуватись. Рухаємось далі, так швиденько. Навчання в Швеції. Літом мені прийшло запрошення для того, щоб відвідати Швецію як представнику всеукраїнського студентського самоврядування для розвитку співпраці. Відповідно, ми відвідали чотири університети, відвідали агенцію з питань вищої освіти і ще кілька організацій, які дотичні до освітньої сфери. Для чого цей був візит? Для того, щоб зацікавити студентів в Україні, Білорусі, у Швеції. Для того, щоб зацікавити їх у тому, щоб вони приїхали туди навчатися, щоб вони приїхали туди робити наукові дослідження. Для того, щоб вони просто туди приїхали і за рахунок їхньої присутності там, студентів чи просто людей з України, Білорусі, скажімо, урізноманітнюється це культурне середовище і навчання відбувається краще, оскільки кожен, хто вчиться, він також вносить свій вклад чи в дискусіях, чи на лекціях, семінарах, будь-чим, але він вносить свій вклад в процес освіти. Є для студентів, які хочуть отримати ступінь магістра, 45 стипендій щорічно, які надаються Шведським інститутом, це така організація при Міністерстві закордонних справ. Є щорічно 45 стипендій, до 50, там залежно від того, скажімо, який рік для Швеції, так? Вони надають ці стипендії, ця стипендія покриває повністю витрати на навчання і дає стипендію 9 тисяч крон в місяць, покриваючи при цьому витрати на проживання. 9 тисяч крон – це, щоб ви орієнтувались, приблизно 11-12 тисяч гривень, але в Швеції цих 9 тисяч крон так не відчуваються. От. Що це за програма? Ця програма називається Visby Program, Visby Scholarship. Вона надається в рамках, ви будете зараз сміятись, в рамках співпраці з країнами Прибалтики, так? Але Україна, як виявилось, має також до цього відношення. Просто ця програма щодо розвитку співпраці з Прибалтикою, вона набуває більших обсягів і поширилась на Україну, Білорусь, Росію, Молдову, Грузію, Литву, Латвію і Польщу. Я спілкувався з людиною, яка керує цією програмою. Маркус сказав, що минулого року було 1000 заявок на цих 50 стипендій, саме на ступінь магістра. Як вони вибирають цього? Тобто до заявки ви подаєте своє CV, мотиваційний лист, лист рекомендації, і відповідно вашу академічну успішність. Тобто перекладений диплом і там сертифікати різні, які маєте по навчанню, по спеціальних курсах, по будь-чому, навіть там водійські права. Але основна річ, по чому вони відбирають, ви можете мати, всі A grades,
але будуть відбирати одним з основних критеріїв є мотиваційний лист. Чому шведський уряд має дати цю стипендію саме вам? Відповідь він давав просто: ми навіть не давали такої стипендії для тих, хто має на український лад червоний диплом. Оскільки успішність 100% в навчанні, це ще не дає впевненості в тому, що людина буде вносити свій вклад. Да, так вона буде вчитись, але чи вона буде доповнювати саме цю основну мету як мультикультуризацію середовища? От. Через те, будь-хто може податися, і відповідним чином вже та комісія, яка вибирає, буде вирішувати, надати вам цю стипендію чи не надати. Власне, цього року я сам подаюсь на цю стипендію. Ви бачите, ось тут дедлайн є 11 лютого 2013 року. Я, на жаль, не провів ось цей семінар на початку грудня, коли повернувся, оскільки була сесія, і я не думаю, щоб відвідуваність була б така, хоча б як сьогодні. Але ще є час, ще є більш ніж 3 тижні для того, щоб заповнити цю заявку. Всі лінки, посилання, тобто можна буде знайти в групі, я думаю, в заході, через який ви здебільшого дізналися про семінар. І всі поточні лінки, які потрібні вам для того, щоб подати заявку і успішно пройти, отримати стипендію. Також, для того, щоб ви не думали, що це тільки для магістрів, для PhD-студентів, для кандидатів наук і для тих, хто вже має кандидатський ступінь, також є стипендії, там ще 40 стипендій, але там зовсім інші умови. Там вже потрібно знайти, там вже потрібно мати тему свого дослідження і зв'язатися з одним з університетів і взяти в них погодження на те, що вони готові вам допомогти в цьому дослідженні. Трошки інші нюанси, але в будь-якому разі, хто захоче, хто буде подаватися, я з радістю вас проконсультую в будь-який момент дня і ночі. Далі. Взагалі, як шукати можливості навчання за кордоном? Так, це дуже здається смішно, але це надзвичайно просто, оскільки якщо ви ведете ось таких простих 2 слова «study in», і у вас буде купа варіантів, ви вводите просто будь-яку країну світу, і ви потрапляєте на ось такий сайт. Там, наприклад, візьмемо, для прикладу, Італію. Це Study in Italy. Аналогічні сайти є в кожній з країн Європи. Єдине, що вам потрібно знати, як потім, де знайти цю стипендію на цьому сайті. Ви потрапили на сайт навчання в Італії, і що далі? На кожному з цих сайтів є такий розділ, як scholarships, або коротко, або scholarships and financial aid. І там вже описані можливості, яким чином ви можете, як студент або не студент з-за кордону, не з Європейського Союзу, або не з Італії, або є окремі стипендії конкретно для України, яким чином ви можете там отримати освіту, щоб італійський уряд або конкретний університет заплатив вам за навчання і ще дав трохи на проживання, скажімо так, в кампусі чи в тому місті. Власне, про цю спочатку про поїздку, а потім про саму стипендію в Швецію я дізнався з такого ж сайту Study in Sweden. Тобто вам потрібно, повертаємось до цього, набрати Study in країну, і вже Google вас керує, куди вам правильно піти. Скажімо, це дуже так, по-простому, але це дійсно ефективно. І, наприклад, в Голландії дедлайни найпізніші. Дедлайни, я знаю, є 1 березня і 1 червня. Тобто ще кожних 3 місяці проходить вступна кампанія, така адмішн, для спеціальних стипендій на будь-яку спеціальність, яка викладається англійською мовою. Тобто, якщо ви хочете поступати, вам потрібно, не те, що базові знання, а трошки більше, ніж базові знання англійської мови, або якщо ви гарно справите враження, то англійську мову підучити можна вже на місці. Це коротенько, як можна знайти. Що потрібно? Базовий пакет документів, який вам потрібен. CV. Зараз дуже стає в Європі популярне і є, як іноді, як
необхідною вимогою CV в форматі Europass. Це спеціальний формат, де ви не просто вказуєте, там, де ви були, чим займалися, а додаєте короткий опис ваших відповідальностей, ваших компетенцій, все, ну, тобто, що ви вмієте, і, скажімо, це такий досить, ну, робота над цим CV досить ґрунтовна, тобто, вона може зайняти 2-3 дні, а якщо вам є що написати, то й тиждень. Мотиваційний лист. Мотиваційний лист здебільшого вимагають там або одна сторінка, або до 2 сторінок. Тут не треба дуже як старанно працювати. Одної сторінки, я думаю, буде достатньо для всіх, хто ну, хоче щось про вас дізнатися, в чому ваша унікальність для того, щоб навчатися на цій програмі. Щоб довго не зупинятися, tips for motivation letter, я залю в контакт, в той захід. Тобто є, ну як, я думаю, більшість студентів, я бачу тут у нас факультет романних громадських мов, і вони знають, як писати прекрасно мотиваційні листи. Я думаю, якщо ви до них звернетесь, ну, студенти з інших факультетів, надіюсь, вони вам не відмовлять. Але, ну, такий ресурс, тобто як коротенькі поради, на що звернути увагу, що потрібно вказувати, що не потрібно. Тобто, в мотиваційному листі в жодному разі не можна вказувати, я хочу поїхати для того, щоб отримати безкоштовну освіту і залишитись там працювати, або знайти собі там чоловіка, дружину. Ну, ви самі розумієте. Чітко треба сформулювати, в чому ваша основна мета. Чому ви хочете отримати цю освіту? І не просто, чому ви хочете отримати цю освіту, а що ви можете дати туди, ну, для того місця, куди ви їдете. Тобто це університет, група, що ви можете конкретно принести там. Може, ви хочете організувати якийсь власний проєкт, будучи там на місці, і у вас є досвід організації подібних речей в Україні, за кордоном чи будь-де. Чи ви хочете займатися там також волонтерством, працювати з дітьми, бо це вас надихає. Ну, є просто, ну, багато речей, які, ну, скажімо, позитивно впливають на ваш імідж в мотиваційному листі. Лист рекомендацій. Лист рекомендацій є чітка вимога для листа рекомендацій. Це має бути або людина, яка вас навчала, або яка була вашим роботодавцем. Тобто лист рекомендацій від подруги, ну, трошки не той формат, не той формат. І цей лист рекомендацій один-два, максимум, як я, ну, слідкую за подібними програмами, максимум просять два листа рекомендацій. В ідеалі це від того, хто вас навчав, тобто це може бути хто керівник вашої курсової, бакалаврської там, чи іншої роботи, ну, саме в стінах університету. І якщо ви десь мали вже змогу працювати або були на програмах обміну, я знаю, CWI або ISEC, лист рекомендацій від того місця, яке вас приймало, які побачили вас в житті, в мультикультурному середовищі, це взагалі супер. Чи потрібен сертифікат про знання англійської мови? Більшість вимагають, але, ну, скажімо, українські студенти користуються такою маленькою хитрістю. Наприклад, для програми Erasmus в попередні роки була така практика, якщо ви не маєте сертифікату знання англійської мови, або його оцінка вас не зовсім задовільняє, можна взяти довідку, скажімо, яка засвідчує, скільки кредитів, ну, скільки годин академічних англійської мови ви прослухали, ви пробули на лекціях, семінарах і тому подібне. І, ну, довідка в будь-якому разі має бути перекладена англійською мовою відповідним, ну, з відповідною печаткою, що вона дійсна. Ну, скажімо, це такий обхідний шлях, коли або вас немає на той момент, або вам більше подобається, що ви прослухали там свого часу 100 кредитів англійської. 100 кредитів англійської – це досить багато. Враховуючи те, що весь курс бакалавра – 240 кредитів. Так, значить, чи потрібен сертифікат знання англійської? Залежить від програми. Тобто можна взяти ось таку довідку, можна здати TOEFL, можна здати IELTS, нагадайте мені, будь ласка, IELTS. Так, це такі знання, міжнародні сертифікати, які знаються. Або стоїть вимога будь-який міжнародний сертифікат. Тобто, я знаю, в нас дають на Pearson. В нас в академії є 4 сертифікати, ну, тести, тобто 4 сертифікати, які можна здати, які засвідчують ваш рівень знання англійської. Так, 4. Ось.
Плюс, ну, до цього, ну, обов'язково буде йти академічна успішність, а це або, якщо ви ще не закінчили, це копія залікової книги, де перекладені всі предмети і ваша оцінка з нього, і відповідна довідка з деканату так само перекладена, що ви отримаєте ступінь бакалавра або магістра такого-то числа, ну, з перспективою. Так? Таке також можливо. Або додаток до диплому європейського зразка, або просто переклад диплому на англійську мову завірений. Якщо я не помиляюсь, ну, тобто це основні такі. Деякі програми можуть вимагати щось ще, там, творча робота, есе, ну, але це вже варіюється від програми. Тобто, якщо ви будете шукати відповідним чином, то ви можете знайти купу можливостей, купу програм. Я ж кажу, Бельгія, Люксембург, Німеччина, Італія, Сербія, Естонія. Всі ці країни надають стипендії для навчання іноземних студентів. Єдина, що різниця, скажімо, ну, тобто вони покривають вам витрати навчання. Єдина, що різниця, чи покривають вони вам витрати на дорогу, чи не покривають. Чи дають вони вам щомісячну стипендію, чи не дають. І якого розміру. Наприклад, ось та програма шведська, то 9 тисяч євро – це приблизно 9 тисяч крон – це приблизно 1100 євро. В Естонії ж дають місячну стипендію 300 євро. Але, ну, в Естонії достатньо, скажімо, 150 євро, щоб на місяць себе забезпечити, ну, їжею, і, ну, місце проживання там вже є. Ну, це так коротенько. Тобто вам, я не знаю, я б радив би, наприклад, пошуком майбутньої освіти для себе я зайнявся ще рік тому. Тобто ще рік тому я пропланував, як я буду подавати свої документи на Erasmus Mundus. Впродовж цієї підготовки я знайшов купу різних програм, які, ну, скажімо, чи є запасними, чи є основними планами, я сам не знаю. Ну, тобто, але я вирішив чітко для себе, що хочу отримати ступінь магістра в Європі. Через те, що це досвід європейської освіти, це я просто, я думаю, у вас є знайомі, які навчаються за кордоном? Вони вам розкажуть краще, оскільки я прагну цього, але ще чітко не знаю, що це. Ну, тобто, я знаю, що це відповідне ставлення до студента, це відповідна методика викладання, відповідне залучення студентів і зовсім інші проекти. Наприклад, програма в Швеції, на яку я подаюсь, вона передбачає собою не написання магістерської роботи в кінці, а організацію проекту. Тобто, 45 кредитів, 3 четвертих навчального року я навчаюся, 15 кредитів, там 2-2,5 місяці я мушу реалізувати проект відповідно до моєї програми, відповідно до того, як я назву, і буду мати керівника. Тобто це може бути практичний, науковий, ну, будь-що акція, тобто це може бути якийсь конкретний захід, конференція, ще щось. Це має бути конкретно проект спрямування тієї спеціальності. І, ну, це стає більш популярно в Європі. Наприклад, програма Erasmus Mundus, вона передбачає обов'язково написання наукової роботи рівня магістра англійською мовою, і це досить таке, ну, як ґрунтовне дослідження має бути. Оскільки я не знаю, чи ви колись бачили бакалаврські або магістерські роботи європейських студентів, це, ну, можна назвати це такий журнал, який умовно поділений, ну, сторінку, якщо взяти, на 2/3 і 1/3. 2/3 – це основний текст, 1/3 – це роз'яснення. Тобто це робиться для того, щоб будь-яка пересічна людина, яка візьме, ну, наприклад, цю магістерсько-бакалаврську роботу, могла для себе зрозуміти. Наприклад, студент там правознавства бере економічну магістерську і, спираючись на ці уточнення, посилання, просто роз'яснення, він може для себе повністю зрозуміти, про що там йдеться. Це зовсім інший рівень. Це не, ну, це наукова робота, але і вона має мати практичну цінність. Зараз я хочу дати можливість для запитань. Будь-яку комунікацію можна потім буде проводити як онлайн чи особисто тут в академії. Але зараз, будь ласка, давайте, якщо у вас є запитання, я з радістю на них відповім. Планується впровадження взагалі Єврокомісією і тим, хто керує Erasmus-ом, програма Erasmus for All. Тобто, яка, ну, не просто дасть можливість всім бути ну, студентам бути мобільними, подорожувати з університету в університет, а й забезпечити, ну, відповідне фінансування. Тобто зараз цей рік, хто поступає, в рамках цього блоку семирічного, якщо не помиляюся, це останній набір,
А з 14-го року буде новий етап, знову ж таки, семирічний. Це все відбувається комплексно, реформування європейської освіти, Болонський процес, формування єдиного простору європейської вищої освіти. Це все комплексний процес. І головне його завдання – забезпечити мобільність як академічну, так і трудову. Тобто, щоб студенти максимум подорожували по Європі, навчалися, спілкувалися з іншими націями, з іншими культурами. Так, так. Наприклад, можна податися з дипломом однієї спеціальності на, наприклад, магістерську програму іншої спеціальності, чи тільки по своєму напрямку? Кожна програма по Erasmus, ну якщо ми розглядаємо Erasmus, є вимога, наприклад, якщо ви подаєтеся, не знаю, чи ви бачили, скажімо, proposal, тобто сама анкета Erasmus, тобто якщо ви подаєтеся на певну спеціальність, там є відповідна вимога, або бакалавр, ну, в будь-чому, або там не стоїть такої вимоги, або бакалавр перераховано, скажімо, яких галузей. Тобто це ви можете подаватися, якщо, наприклад, це бакалавр, якщо це магістр, там, наприклад, конкретно якоїсь спеціалізованої там міжнародних фінансів, а у вас просто диплом економіста. То це, ну, ви можете прийти, але на Erasmus здебільшого ставлять відповідні вимоги. Інші програми таких, ну, скажу, це залежить від програми. І не обов'язково, що ви з дипломом фінансиста можете навчатися лише на фінансах. Ви можете навчатись і на менеджменті, і на, ну, на купі різних інших спеціальностей. Дякую. Прошу. Ще запитання? Ну. Дійсно? Все? Які є шанси для студента гуманітарної спеціальності навчатися за кордоном? Ну, я розумію, що просто шанси завжди є всюди, просто для таких менш практичних, скажімо так, спеціальностей, наприклад, філософія релігієзнавства, дуже важко знайти себе як в Україні, так і в Європі. Чи взагалі варто розвикатися і варто шукати, чи Я зрозумів запитання. Значить, відповідь моя буде наступна. З мого досвіду спілкування з тими, хто ж знову ж таки навчається на подібних програмах, але за кордоном, ну, європейці. Вони самі довго йшли до вибору такої спеціальності, але вони були впевнені, що вони отримають цю освіту і потім в будь-якому разі вони будуть мати попит на ринку праці. Щодо, чи є сенс подаватися, звичайно є, оскільки, знову ж таки, ми повертаємось до мети академічної мобільності. Урізноманітнити це середовище університетське, академічне. Тобто, чим більше буде представників різних культур на тому ж релігієзнавстві, тим комплексніше буде проходити сама освіта, сама програма. І навчання буде відбуватися не просто в аудиторії, а й за рахунок, звичайно, спілкування. Ну, банально це можна пояснити, а в нас це так, а в нас це так. І так сформувалася необхідна база знань практичних з кожної різної культури, і які доповнюють той диплом, який ви отримаєте. В нас, я знаю, студенти релігієзнавства, які вже закінчили, зараз подаються на, знову ж таки, на теологію, ну, тобто вони визначилися, що конкретно теологія, філософія, там більш конкретні теми для дослідження вони вибирають, просто щоб пройти на цю програму, щоб, ну, тобто, якщо ви маєте ціль, що досліджувати, я думаю, це, ну, надає вам більше шансів знайти цю програму, отримати програму. Так, ще запитання, будь ласка. Наразі вона закінчила уже магістратуру в Норвегії. В неї було Global Studies, там філософія і Global Studies. З нашим бакалавратом релігієзнавства вона спеціалістю подалася, там отримала їхню стипендію на навчання. Тобто там стипендія була, правда, в неї, їй оплачувалося все навчання і проживання, але, ну, відповідно, там харчування і такі витрати вона сама покривала. Але все ж таки, знову, це вже, скажімо, коли вам платять в Європейському Союзі за ваше навчання, абсолютно все. То це набагато краще, ніж ви самі за нього платили. І зараз, маючи магістра там філософії і благосенсі, вона має можливість собі далі або на PhD подаватись, або шукати роботу в тій сфері. Тому що, попри, скажімо так, віза в неї була навчальна, зараз їй дається віза на пошук роботи у сфері її кваліфікації. Тобто вона має півроку часу, щоб знайти роботу за свої навчання, які вона там отримала вже освіту. Це дає їй можливість там працевлаштуватися і, скажімо так, далі там собі
важливо для своєї життя професійно. Ну, в додаток до того, як проходить навчання за кордоном, якщо ви отримали, ну, якщо вам в рік треба отримати 60 кредитів, то ну, більшість цього, звичайно, буде на самоопрацювання. Але ну, у вас не буде по три пари щодня. Це залежить від університету, але зазвичай дисципліна вичитується, там, наприклад, в місяць. І відповідно здається там або кілька дисциплін. Тобто навчальний тиждень там навіть може ну, комбінуватися. Тобто це не обов'язково буде з понеділка по п'ятницю. Це може бути там четвер, п'ятниця, субота, неділя. Це залежить все. І у вас не буде, я ж кажу, 15 пар в тиждень. У вас буде може до 10 пар в тиждень. Там це залежить від плану, від університету, від чи присутній той викладач, чи він з тієї країни, чи він приїхав, наприклад, з Канади викладати там. Чи якщо ви знайшли програму, яка вам дуже подобається, яка вам підходить абсолютно, але там сказано, що ось не дає щомісячну стипендію, тобто вам не буде фактично за що жити. Навчальні візи, які даються, дають можливість легально працювати до 25 годин в тиждень. Відповідно, тобто неповний робочий день десь. Або там, ну, скажімо, під заробітки, це якщо брати легально. Здебільшого у всіх країнах, я ну, не можу сказати за всі 27 країн Євросоюзу, але здебільшого право на роботу до 25 годин в тиждень ви будете мати. Відповідно, це достатньо для того, щоб заробити, скажімо, на, ну, для, не для виживання, а залежить від роботи, так? Для того, щоб підзаробити нормально. Ось, це так, ну, між іншим. Будь ласка, давайте запитання. Є? Так. Для навчання, а можна прийти якісь інші такі оманки, тобто ніби сайт, щоб навчати за кордоном, а тебе ну, покидають на якісь такі сайти, де прописані зовсім, ну, так сказати, ніби навчання, так, але коли ти починаєш подаватися в програму, ти розумієш, що це якась просто мильна бульбашка. Як на такі сайти? Я був на багатьох сайтах багатьох країн, і ну, відмінність в тому, що, ну, може це для нашого, скажімо, менталітету трошки не так, але ну, цей сайт в будь-якому разі буде мати домен цієї країни, ну, яку ви шукаєте, і буде мати відповідну базу контактів. Тобто ви не просто спочатку подаєтеся, а ви, ну, для прикладу, пишете емейл, що є така-та програма. І якщо ну, з вас не вимагають відповідної плати, а вам приходять ну, скажімо, відповідний емейл з печаткою офіційною, електронною печаткою, підписані, тобто від університету або від грантодавця. Ну, скажімо, то сенсу сумніватись я не бачу. Прошу. Ну, відгуки на таких сайтах зазвичай не пишуться. Зазвичай можна просто зайти на сайт університету, де ви хочете навчатися. І там так само будуть стипендії того університету. Або буде посилання на загальнодержавну програму, яка підтримує іноземних студентів. Виділяють ну, різні групи іноземних студентів. Тобто це або студенти Євросоюзу, або Економічного Союзу. Ну, Європейський економічний союз, там ще входять просто Швейцарія, Норвегія і ще кілька країн. Чи це студенти, там, наприклад, з Далекого Сходу, Китаю, Японія, Корея, чи це студенти з колишнього радянського простору. Наприклад, для Еразмусу виділяють окремий блок. Минулого року це був лот-8, цього року це лот-5, де ну, на цей рік було 9 консорціумів. 9 консорціумів – це так, ну, близько 100 європейських університетів, які вас можуть прийняти на навчання. Але це залежить від того, чи програми вони надають ці програми, чи не надають. Тобто це все залежить. Тобто це треба дивитися індивідуально по кожному випадку. Індивідуально підбирати для себе програму, як, ну, типу, як, що ви хочете навчати. Чи я відповів на ваше запитання? Так, добре. Ще запитання будуть? Ну що, ми досить так швидко і коротенько справились. Що я хотів сьогодні вам ну, передати, показати, це те, що якщо ви почнете думати зараз про те, що буде через рік,
В будь-якому разі, чи щотижня, чи щомісяця ви будете знаходити якесь посилання цікаве, чи якусь програму, чи ще щось, яке знадобиться вам. Є багато літніх шкіл при університетах, які заохочують до себе на навчання, які так само оплачують ці літні школи. Наприклад, в Норвегії зараз відбувається подача, зараз я вам тоді одразу ж покажу. В Норвегії відбувається набір на міжнародну літню школу, яка буде проходити з 22 червня по 2 серпня. І туди запрошуються, ну, там є місця для більш ніж півтисячі студентів для всього світу, ну, зі всього світу. І ця програма оплачується. Відповідно, ну, так само лінк можна знайти буде в соцмережі з цим заходом. Просто зараз немає можливості, як всім вам його записати. І там можна буде відвідати курси, тобто отримати 15 кредитів з відповідним сертифікатом по спеціальності, які ви навчаєтесь, або яку, наприклад, хочете мати в майбутньому. Курси, ці курси, предмети будуть або на рівні бакалавра, або на рівні магістра, залежно від того студентом, якого освітньо-кваліфікаційного рівня ви є. Для прикладу, ось так само цей сайт Study in Sweden. Ось, наприклад, сайт Голландського університету Maastricht, який так само дає стипендії. Ось сам університет. Ось сайт університету в Голландії, Амстердаму, який так само дає стипендії, вони називаються стипендія для талановитої молоді. Під будь-яку спеціальність. Ну, скажімо, це я ділюся з вами тим, що шукаю я для себе. Так само, ну, скажімо, ті, хто має спеціальність мовну і отримує мовний диплом, для вас трошки ширший спектр, ніж, наприклад, для конкретного економіста чи правника, оскільки вже володіючи мовою, маючи базовий набір, ну, вищу освіту, там, де не ставляться вимоги до попередньої спеціальності, до попереднього диплома, ви маєте більше шансів, ніж представник іншої спеціальності, оскільки у вас є вже мовна освіта. Ось. Але все одно на ці програми пройти досить важко, оскільки іноземні мови вчать досить дуже багато людей. У мене знайомі з Білорусі, які були зі мною на візиті в Швеції, вони відвідали літню школу шведської мови. Відповідно, там підвчили шведську мову за допомогою англійської. І зараз подаються на навчання на шведській мові. Тобто, скажімо, є ще такий шлях. Він трошки довший, але якщо ви знаєте там не тільки англійську, а й інші мови, тобто це вам дає більше шансів пройти на програми, які викладаються державною мовою тієї чи іншої країни. Ось. Коротко, це все. Дякую, що ви завітали. Це був семінар навчання за кордоном.